Я люблю цей вид транспорту. Чому у харківських трамваїв така погана репутація? Прильотів, попадань, бомб і обстрілів ніхто навіть не рахував. Хто і коли ухвалив це рішення? Повністю знищена контактна мережа. Були вивернуті трамвайні рейки, тому що по ним рухалася якась тяжка техніка. Це завжди було пеклом. Да. І зараз там все прекрасно. Законність цього питання вирішить суд. Це виглядає неефективно. Це Суспільне, це Дмитро Липовий, директор департаменту будівництва і шляхового господарства Харківської міської ради. Чому у харківських трамваїв така погана репутація? Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі плохою репутацією? Часті дрифти, небажання людей ними користуватися через там, можливо, чи незручність режиму. Ну, я не дуже згоден з цією тезою. Трамвай – це на сьогоднішній день не тільки в Україні, а й у всьому світі, це один із самих найдорожчих видів транспорту. І наряду з цим він один з самих екологічний, та це той транспорт, який дає можливість перевозити як може більше кількості пасажирів. Трамваї можуть рухатись відокремлено від дороги, збільшувати свою швидкість руху. Середня швидкість руху по місту. Якщо порівняти середню швидкість між, наприклад, автобусом, тролейбусом або трамваєм, то у кожному місці вона вища, чим у своїх конкурентів. Він дорогий, бо під нього повинна бути окрема інфраструктура. Тому і сам рухомий склад на сьогоднішній день дуже дорогий. Основні – це тролейбус, трамвай, автобус. Якщо ми порівняємо, то трамвай – самий дорогий вид транспорту. А з точки зору зручності пасажирів, на якому він місці серед цих трьох? Ми візьмемо за основу, мабуть, довоєнний період. Трамвай у нас є найулюбленіший вид транспорту. Тому що, по-перше, це от той параметр, який я сказав, він зручний у зв'язку з тим, що досить велика швидкість руху. Це навіть незважаючи на те, що рейки знаходяться такому в поганому стані і є дуже великі обмеження швидкості для того, щоб менше вони сходили з рейок. Хоча вже, якщо ми подивимось там той же самий там 21-й рік до війни, то у зв'язку там з більшою увагою, та, що приділялася до ремонту інфраструктури, то в нас кількість сходів вже була набагато менше, ніж попередні якісь роки. Харків'яни люблять цей вид транспорту, люди люблять. Тому ви не згодні з тезою про те, що в трамваї погана репутація. Ви вважаєте, що навпаки вона... В трамваї є погана репутація у зв'язку з тими особливостями експлуатації, які є сьогодні. А це... По-перше, недостатньо коштів, тому що, як я ще раз повторююсь, це дуже великі гроші для того, щоб зробити високоякісну інфраструктуру і закупити рухомий склад. А 26-й маршрут належав до Салтівського депо? Так, 26-й маршрут належав до Салтівського депо. Да, це... Ви, як людина, яка тривалий час очолювала це депо, сумуєте за цим маршрутом? Вам його шкода? Я люблю цей вид транспорту і люблю електротранспорт. Весь я за цим сумую. Але є якісь питання сьогоднішнього дня. В місті Харкові до війни кожен день виїжджало десь у середньому 167 трамваїв кожного дня. На сьогоднішній день виїжджає 69. Кількість трамваїв, яка була пошкоджена, а ми знаємо важку долю Салтівського трамвайного депо, це депо, яке на сьогоднішній день повністю зруйноване, тому що воно знаходиться на північній Салтівці. І рухомий склад теж? І кількість туди прильотів, попадань, бомб і обстрілів ніхто навіть не рахував, бо це вже не мало ніякого сенсу. Рухомий склад теж знищений? Рухомий склад. В Салтівському депо було десь близько на той момент 160 одиниць техніки. Із них постраждало в різній ступені пошкоджень 125. 30 трамваїв знищено зовсім. Тому сьогоднішня ситуація з трамваєм, її дуже важко характеризувати в порівнянні з тим періодом, який у нас був до війни. Ну, це некоректно, бо і людей менше, і в них зовсім інші маршрути, вони по-різному, по-іншому пересуваються містом. На сьогоднішній день трамвай не може їздити в тих місцях, де він їздив раніше. Наприклад, це
той же самий 26-й трамвай, підстанція Лосєва, яка знаходиться на ХТЗ, вона повністю знищена. Там нема струму для трамваїв, я правильно розумію? Там нема струму, так, це перше. Друге питання – це повністю від кінцевого розворотного кола, яке в нас на ХТЗ, де трамвайне розворотне коло, і до вулиці Героїв Труда, це вся гілка Салтівська, повністю знищена контактна мережа. Це і обстріли, і мародери, це був 22-й рік активних бойових дій, активних обстрілів. Тобто там немає дротів? Там немає дротів зовсім. Але ж на Героїв праці їх теж не було, їх відновили. Дуже великий об'єм роботи, і на сьогоднішній день спеціалістів не вистачає, дуже людей багато покинуло підприємства. Але розглядається можливість відновлення руху по проспекту тракторобудівників? Так, чи це на далека перспектива? Це на сьогоднішній день одне з самих важливих питань щодо запуску магістральних напрямів у пасажирському руху. Тому що Салтівка та ХТЗ – це таке історичне, самий великий пасажиропотік знаходиться ось якраз у цьому напрямку. Це було і до воєнних періодів. Це було від початку, ще тільки коли будувалися промислові підприємства, так, коли так. ХТЗ, Електротяжмаш, Турбоатом, да, ці заводи, гіганти, а Салтівка працювали. Була житловим районом, да, для працівників цих заводів. Да. Я пам'ятаю, Розенфельд розказував, що свого часу там навіть 3 вагонні состави ходили вранці, щоб людей, да, всіх, да, відвезти, да, на роботу. Інтервал був 2 хвилини і були щеплення з 3 вагонів. Тобто такий був пасажирообіг того періоду. Чи правильно я от з того, що ви сказали, зрозуміла, що рішення в нас мало трамваїв і вагонів, і мало пасажирів, давайте скоротимо якийсь маршрут, і от обирали, і вибрали, що це буде 26-й, такого рішення не ні, було. Ні, так це склалося, не пов'язані що між він... собою, ніяк не пов'язані ці факти. 26-й маршрут... Він завжди користувався великим попитом у харків'ян. На сьогоднішній день ми його б не запустили і так, бо немає такої можливості з позиції відсутності електроструму. Але і він би не міг бути відновлений, бо більше немає шматку від вулиці Пушкінської до вулиці Мироносицької на Весніна. Чи це пов'язано? Хто і коли ухвалив це рішення прибрати там рейки? Я пам'ятаю дуже добре той період, це було спочатку війни, той період, який у нас в місті Харкові майже по вулицям пересуватись, тому що були постійні обстріли. На вулиці Весніна було декілька прямих влучань в рейки трамвайні. Після прильотів ми відновлювали там дороги, прибирали. Це ваші працівники, так, виїжджали це, і так, ліквідували наслідки? Це працівники нашого департаменту, влучань, підпорядкованого підприємства. Да. Тому я всі ці моменти, я їх дуже добре пам'ятаю, коли було там пряме втручання у трамвайну остановку на перехресті вулиці Весніна, це ще тоді рейки були, вулиці Весніна і Мироносицький. І на тій же вулиці Весніна були вивернуті трамвайні рейки, тому що по ним рухалася якась тяжка техніка. Балансоутримувачем було прийнято рішення. Тобто, як ви розумієте, кожен об'єкт знаходиться на балансі якогось із КП, тому що там вже був знос рейок. І якщо б навіть після оцих всіх пошкоджень, які я вам зараз як приклад привів, то якщо б ми сьогодні хотіли б запустити, то по цим рейкам вже не можна було цього робити. Я вже не кажу про те, що там також була знищена вся контактна мережа. А ви сказали КП балансоутримувач, це так. КП Електротранс. Так, так. Але ж це все відновлюється. Ми щойно говорили про те, що на тракторобудівників на проспекті так само, да, і контактна мережа буде відновлюватися. Я можу вам сказати те, що на сьогоднішній день розглядається питання прокладення трамвайної гілки по вулиці Нові. Це вулиця, яка йде у нас паралельно з вулицею Весніна. І з цього приладу місто вирішить глобально 2 питання. Вулиця Весніна, підйом, особливо в часи пік,
це те місто, куди краще не їхати, бо там можна простояти і годину, і півтори. А якщо це пов'язано з якоюсь поганою погодою, то це вже в нас може і більше. Тому необхідність в розширенні вулиці Весніна, вона була актуальна вже дуже давно. Ваші опоненти заочно вам би заперечили, що розширення вулиці не збільшує швидкість, туди просто приїде більше машин. І далі вони все одно приїдуть у пляшкове горло. Да? Вони все одно далі так само вузькі вулиці, вони якими ну, були, дивіться, такими лишились. Дивіться, у нас немає другої можливості. Да, ви тут праві в тому, що є вузьке горло, але в нас це ж вузьке горло не тільки вулиця Сумська. У нас всі примикаючі вулиці, це в нас і Чернишевського, і Мироносицька. Да? Це ті вулиці, саме які так в нас скидують потік, який буде у нас, знаходиться ось у цьому, на цьому відрізку. Ми змістив трамвай на вулицю Нову, ми дамо можливість трамваю рухатись тут більш повільно, тому що він у нас не буде учасникам дорожнього руху на ще декілька перехрестів. Прокласти гілку по вулиці Новій – це проєкт чи це ухвалене вже рішення? Треба проводити обстеження щодо трафіку, який є на цьому напрямку. І це дуже така непроста робота. Тобто це ідея, яку зараз пропрацьовують? Ця ідея пропрацьовується, але для того, щоб її в повній мірі зробити, це вже повинні і додаткові кошти, і повинно для цього залишити велику кількість не тільки фахівців, але й тих компетентних організацій, які цим професійно займаються. Заочно, да, вам опанують да двоє людей. Да. Це Олексій Світ і Павло Храмов. Ми записували да з ними інтерв'ю. Вони є позивачами так, у справі да, да про трамвайні рейки на вулиці Весняна. І їхня теза така, що велика кількість людей, які з Салтівки чи будь-звідки від метро Київська піднялися нагору, приїхали на Весняна зараз, що вони їдуть не в центр, що вони їдуть навпаки праворуч і через Дерев'янка або через вулицю Динамівська на Павлове поле, наприклад. І що саме через вулицю Нову дійсно можна було б цей потік частково туди відвести. Так. Але відвести туди машини, а не трамвай. В Харкові багато місць, які питання трафіку в них вирішити дуже складно, бо це буде настільки дорого коштувати, що це не буде в цьому ніякої цілесообразності. Ну, але ж це можливо, бо я пам'ятаю перехрестя Героїв праці і Шевченка, да, Жилярді. Да. Це завжди було пекло. Да. І зараз там все прекрасно. Ну, тому, я розумію, проведена що це коштувало космічні гроші, але все нормально. Величезна реконструкція тобто була проведена. Тобто це можливо? Це можливо, все можливо. Простіше було машини відвести на Нову, ніж трамвай, бо це дорожче. Машина просто поверне і поїде туди. А трамваю ми тут прибрали рейки, на це витратили кошти, і треба буде прокладати нову лінію. Це виглядає як неефективно. На сьогоднішній день, якщо ми порівнюємо той стан рейок, яке було на Весняна, із тим, що рейки треба прокласти на паралельній вулиці, наприклад, то це один і той же об'єм роботи, об'єм коштів. Тому що рейок на Весняна, це я як експлуатант знаю. Трамвай не рухається, да? Погіршується ще його стан, тому що є якісь погодні умови, є так воно хоч підтримувалось, коли там трамваї рухались, то сьогодні, на жаль, це неможливо. Ми, коли будуть проведені ті роботи до обстеження, до висновків, коли будуть залучені сюди фахівці, та ті заклади, які професійно цим займаються, тоді в нас буде якесь об'єктивне розуміння цієї ситуації. А ви зараз це адвокатуєте дуже професійний підхід, не можу з цим сперечатися, але чи було так само професійно прораховане оце рішення прибрати рейки з Весняна? Чи дало розширення цієї вулиці бажаний ефект? Ні, якщо б у нас був мирний період, був би той трафік, який був у нас на вулиці Весняна, ми би тоді з вами побачили той ефект. Да? А на сьогодні я як транспортник розумію, що ефект є, але візуально, і в нас наші мешканці міста, вони ж всі візуально, да,
на ситуацію дивиться, є пробка або мені нема. Таксіст або говорив, або да, нема да, пробки, мені сказав знайомий таксіст. Да. Я вважаю, що ефект є. Про суд, який відбувається щодо трамваю да. Навесніна. Позиція ваших опонентів і позивачів така, що в генплані міста є трамвай. На цій ділянці він там мусить бути. Якою є позиція Харківської міської ради, яку ви представляєте? Місто з рухом транспорту, з рухом пасажирського транспорту – це такий же живий організм. І ті якісь концепції, які закладені були у якомусь проєкті або якомусь плану, 10 років вони можуть сьогодні не бути актуальними. Тому не дуже коректно нам порівнювати те, що було закладено колись, і те, що ми маємо сьогодні. Це моя особлива думка. Законність цього питання вирішить суд. Та процедура, яка була проведена на сьогоднішній день, вона була виконана підприємством балансоутримувачем. Були оформлені документи щодо прийнятого цього рішення. І позов, який є в цьому напрямку, він буде вирішено в адміністративному суді. Тому ми з вами всі через час побачимо, да? Те рішення, яке було прийнято, воно носило законний характер або ні. Тому що ми з вами не можемо так судити. Це буде ж особлива думка, ми не можемо впливати на харків'ян своєю особливою думкою.